Минулої ночі через пожежу у студентському гуртожитку на Тернопільській евакуювали 77 осіб. Хто і як убезпечує дітей у краї, говоримо сьогодні у темі дня з заступником начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Петром Сибігою та начальником відділу професійної освіти і виховної роботи Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Світланою Фіярською. Добрий вечір. Добрий вечір. У студії наживо для вас працюють ведуча Олена Кеміняш, на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Вітаємо всіх і запрошуємо долучатися до розмови. А мої колеги з бюро новин сьогодні бачили наслідки пожежі у гуртожитку. Давайте подивимося разом сюжет і почнемо розмову. Прошу. Так зараз виглядає кімната жіночого гуртожитку Хмельницького торговельно-економічного коледжу на вулиці Тернопільській, 5, де вночі виникла пожежа. На момент займання в кімнаті нікого не було, повідомила завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Студентка Катерина Негодюк разом з трьома дівчатами в цей час спала у сусідній кімнаті. Каже, їх розбудив крик у коридорі. Почули, звичайно ж, крик з коридору. Там була паніка, всі кричали. Ми вибігли, побачили дим і відразу почали збиратися і вибігли. Частина дітей самостійно покинули приміщення гуртожитку, розповів начальник оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вадим Петришин. Інших, каже рятувальник, з чотириповерхової будівлі діставали за допомогою спецобладнання. Було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік, 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. Ніч студентки провели у центральному корпусі торговельно-економічного коледжу. Зараз всі вони роз'їжджаються по домівках, каже завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Дітей відправили сьогодні додому на всякий випадок, щоб не було тут гарі, диму. Ну, діти, молодий організм, щоб цим вони не дихали. Вони повернуться, ну, з неділі в понеділок. Інженер з охорони праці гуртожитку Юрій Чорномазюк розповідає, у кожній кімнаті встановлені датчики протипожежної безпеки. Та, каже, спрацювали вони вже після того, як вогонь розгорівся. Щодо причин займання, припускає, воно могло виникнути через замикання в електромережі. На мій розсуд, що стара проводка і не витримала, десь пішло замикання по сіті. Лишнього нічого тут немає, тільки холодильник там і комп'ютер. І це визначило досить. Був зданий вже більше, ніж 55 років. За словами працівника прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександра Гулька, наразі причини пожежі встановлюються. В гуртожитку, каже його завідувачка, рахують збитки. Пане Петре, знаю, що ви з другої години ночі на ногах бачили все на власні очі. І спершу про евакуацію. Усе ж таки, хто її розпочав? Чи дівчата самі зорієнтувались, чи все ж таки координували дорослі? Ні, дорослі не координували цю евакуацію. Розпочалася евакуація з 11-ї кімнати, де почалась пожежа. Побачили пожежу першу в 13-й кімнаті, піднялися дівчата, і вони перші почали проводити евакуацію. В зв'язку з тим, що ручки на віконних прийомах були відсутні, тому евакуацію проводили через сходові клітини. Сходові клітини теж запасні виходи були закриті на даний час евакуації. Тому що практично, правильно вже було сказано, що 27 чоловік ми витягнули через механічні драбини. Останні прислали автобуси, посадили дітей в автобуси і відвезли на коледж. Ну, підрозділи державної служби спрацювали нормально. Одне питання тільки стало по шляху евакуації. Так, більш-менш в гуртожитку є автоматична пожежна сигналізація, є первинні засоби пожежогасіння. Просто з ними в той момент не скористалися. Якби скористалися, може би не було таких і наслідків великих. Всього ми провели евакуацію 114 чоловік. Зрозуміло. Пані Світлано, скажіть, хто доводить до дітей інформацію про те, як правильно поводитись у випадку загоряння? Взагалі на сьогоднішній день забезпечення пожежної безпеки в закладах освіти на державному рівні закріплено відповідним нормативним документом. Це є наказ Міністерства освіти і науки України номер 974 від 15 серпня 2016 року, яким затверджено правила пожежної безпеки для навчальних закладів та установ системи освіти. Відповідно до даного нормативного документу, відповідно до даного наказу Міністерства,
безпосередня, скажімо так, відповідальність керівництва за організацію пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності учасників навчально-виховного процесу належить до компетенції керівника закладу, керівника установи освіти. Відповідно, вже до того, як керівник визначає наказом, посадовими інструкціями відповідального в закладі, відповідального за стан цивільного захисту, відповідального за стан пожежної безпеки. Тобто є відповідальна особа, яка відповідно несе за це відповідальність. Проте класними керівниками, вчителями безпосередньо проводяться виховні заходи, роз'яснювальна робота з учнями, з дошкільнятами, з учнями та студентами на виховних годинах, на уроках. Якщо брати дошкільнят, то це, можливо, проходить в формі десь ігри, в формі вивчення таких курсів, як основа здоров'я, безпека дитини. Якщо ми говоримо вже про учнів загальносередньої освіти, то також такі моменти відбуваються на уроках основи здоров'я, безпеки життєдіяльності. Крім того, на початок навчального року, коли діти йдуть на канікули, з ними завжди проводяться інструктажі щодо поводження себе на вулиці, щодо поводження з приладами, які можуть призвести до будь-яких таких пожеж чи інших негараздів. Тобто відповідальність лежить як на керівнику, так і на всіх вчителях, викладачах навчальних закладів. Пане Петре, під час евакуації відчувалося, що діти обізнані із тим, як треба поводитись в цій ситуації? Ви розумієте, під час евакуації, це була не евакуація, це була паніка. І коли діти вибігали, вони знали, куди бігти. Це саме головне, на випадок цього, що вони могли себе самі врятувати. Друге, вони знали, що повинні бути евакувиходи запасні. Ну, вони були закриті. Тому вони пішли через вікна, які були з кімнат. Да, у нас є один в Україні куб життя. Це в нашій області. Дякуючи меру, ми купили куб життя. Ми сьогодні можемо спасти дітей з 4-го поверху. В цьому випадку ви користувалися цим? Ми не користувалися ним, тому що ми за допомогою драбин, я ж вже говорив, змогли зробити евакуацію. Нам достатньо було драбин. Ми вже куб життя підвезли, все, розвернули його, але ним не користувалися. По-перше, куб життя – це такий пристрій, що може отримати дитина травму. Ми теж боїмося. Це вже на крайній випадок ми його приміняємо. Я зрозуміла, в цьому випадку такої необхідності? Такої необхідності не було. Пані Світлано, а хто розробляє власне плани евакуації і хто їх контролює? Плани евакуації розробляються безпосередньо в навчальному закладі відповідальною особою за пожежну безпеку і затверджуються керівником навчального закладу. Відповідно, вони також, якщо мені пан Петре заперечить, погоджуються з відповідними структурами у нас, які відповідають за пожежну безпеку. Крім того, ці плани мають бути в навчальних закладах розвішені як орієнтовний план, сам план, тобто певний перелік дій, які відбуваються, так і схематичний план, куди дитина в разі небезпеки повинна повинна виходити з навчального закладу. А от якщо план є, евакуаційні виходи показані на цьому плані, але от вони заблоковані, так як в цьому випадку з гуртожитком. Так, хто взагалі відповідає за це і несе відповідальність? Відповідає черговий. Чергова. Там була, в кожному гуртожитку є чергова, яка повинна знати шляхи евакуації. І перша – організувати оповіщення дітей і евакуації. Вона цього не зробила. І ключі, хоча всі ключі були в неї. От згаданий гуртожиток Хмельницького торговельно-економічного коледжу, як ви зауважили до ефіру, пані Світлано, не у вашій компетенції, не в компетенції департаменту. Але ж є інші гуртожитки на балансі навчальних закладів, які підпорядковуються департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Є й школи-інтернати. Скільки їх? Ну, на сьогоднішній день заклади обласного підпорядкування інтернатного типу у нас в області 19. Наскільки безпечними ви їх вважаєте?
Це може бути моя суб'єктивна оцінка. Ну, якщо, скажімо так, говорити про ці цифри, які у нас є на сьогоднішній день, то в цих закладах виконуються протипожежні заходи, оскільки з обласного бюджету виділяються значні бюджетні кошти. Зокрема, у 2017 році на просочення горищних дерев'яних конструкцій у 13 школах-інтернатах було освоєно 775 тисяч гривень. На встановлення пожежної сигналізації у 3 закладах освоєно 192 тисячі гривень. І вже в 2018 році також бюджетом передбачені кошти на проведення протипожежних заходів. Тобто заходи проводяться, я не можу гарантувати і сказати, що на 100%, можливо, 99%, але зрозуміло, що всі ці моменти, ці всі заходи, вони потребують постійного контролю. Зрозуміло, що відповідальна особа має постійно перевіряти, чи в наявності, чи заповнені ті ж гасники, чи не вийшов термін їхньої придатності. І так само, якщо ми говоримо про заклади повного перебування дітей, тобто які знаходяться там і вночі, то відповідальність також лягає на чергового, на вихователя. Оскільки на час, коли дитина залишається на ніч, то черговий має знати чітко, скільки в нього дітей знаходиться, знати списочно, знати всі виходи, знати, де знаходяться ключі і також вміти користуватися у разі такої небезпеки всіма необхідними заходами і засобами. Це на думку освітян, а от на думку надзвичайників, чи безпечні ці інтернати? На сьогоднішній день у нас на обліку порівняно з ними 18 є інтернатів, 71 гуртожиток і 9 сезонних дитячих закладів. Якщо брати в цілому по школах-інтернатах, сьогодні не виконано 168 протипожежних заходів. Основні заходи, які не виконані, основних не потрібно великих коштів для їх освоєння. Це перше навчання керівників. Якщо керівник не прийшов навчання спеціальної пожежної безпеки, то як він може комусь довести те, що він повинен розказати? Тобто, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, як так само розробити цей план евакуації? Ну, як він може розказати, як він не пройшов спеціальне навчання? А це таких з 18 інтернатів 9. Керівники не прийшли, не відповідають. А хтось їх може зобов'язати проходити? Чи це з доброї волі? Так, може зобов'язати тільки освіта. Ми не можемо їх зобов'язати, ми їх систематично, коли нам дозволили їх перевірити, ну, у нас, ви знаєте, вже 4 роки мораторій на перевірки будь-яких об'єктів, хоча інтернати і попадають стабільно десь в 16-му ми їх перевірали, в 17-му частково перевірали, але в основному вони під мораторієм у нас. І на сьогоднішній день такі недоліки, як відкоригувати план евакуації, я не думаю, що для цього треба великі кошти. Для цього треба просто відповідально відноситися до своєї роботи. А чи всі ці заклади обладнані протипожежною сигналізацією? Самі заклади, де перебувають діти, практично всі. Но є допоміжні споруди, спортзали, їдальні, які практично в половину не обладнані автоматичною пожежною сигналізацією. А от у випадку з гуртожитком, чому датчики, кімнати обладнані датчиками, але вони чомусь зреагували після того, як вогонь розгорівся? Не на диму? Тому що пожаліли 8 тисяч гривень на рік, що прийшла спеціалізована служба і перевірила ті датчики. На сьогоднішній день остання перевірка системи пожежної сигналізації в даному гуртожитку було 11 місяці 16 року. Тобто рік практично там ніхто не заходив. Датчики, діти ходять, датчики припадають пилю. Тільки від того вони можуть просто не спрацювати. Навіть так. От 30 жовтня, це 5 місяців тому, виникла пожежа у Центрі соціально-психологічної реабілітації «Подолянчик». Давайте пригадаємо, як все було, подивимось сюжет. Страхи Господні були.
Все висіло, все темне, чорне. Займання у Хмельницькому реабілітаційному центрі розпочалось після 21-ї. У цей час 38 вихованців закладу, це діти від 3 до 17 років, вкладали спати у сусідній кімнаті, каже методистка Ольга Коцемир. Запах диму почули саме вихователі. Підняли всіх дітей, старші дітки допомогли взяти молодших діток, і всіх дітей перевели в медичне приміщення, в медичний блок, ну, через вулицю перевели в інше приміщення. Тобто діти, коли звідси виводили, то ще ні вогню, тут нічого такого не було зовсім. Запевняє, працівники одразу викликали пожежних. Доки частина рятувальників гасили вогонь, інші перевозили дітей у дитячий будинок, що на Львівському шосе. Серед причин, що розглядаються на сьогоднішній день, це коротке замкнення електромережі. Працює на місці наша лабораторія, яка дасть протягом 10 днів остаточний висновок. Це от попередня причина, коротке замкнення. Вона підтвердилась? Так, підтвердилась. На сьогоднішній день вже встановлена повністю причина – коротке замкнення електромережі. Під час ліквідації пожежі було евакуовано 38 людей, провели евакуацію. Ну, саме складна тим сталася пожежа, що вона сталася на шляху евакуації. Якраз кімната, де сталася пожежа, розділяла два спальних приміщення. Як це було вже 21.00, тому діти вже практично відпочивали. Вони тільки прийшли з вулиці і полягали спати, і під час того сталася пожежа. Пожежа була ще ускладнена тим, що приміщення практично все дерев'яне, знаружі тільки штукатурка, а всередині дранка і горище все дерев'яне. Пожежа могла прийти на горище і повністю вигоріти кімнати. Ну, це не допустили. Для того ми є, щоб не допустити такі резонансні пожежі. А стосовно евакуації, там теж стикалися з якимись проблемами? Там проблем не було, там спрацював хорошо персонал самого того інтерната. І практично по прибуттю наших підрозділів ми тільки допомогли їм ще вивезти десь около 7-8 дітей. А практично вже всі діти були, правда, це була зима, це було холодно, всі діти були, ну, роздіти повністю на вулиці. Для того ми забезпечили автобусами, їх перевели на друге приміщення, в другий інтернат. А от в гуртожитку технікуму інженер з охорони праці нарікав на стару проводку, мовляв, могло піти замикання. Справжня причина ще встановлюється. І все ж, наскільки потенційно небезпечною є ота стара проводка, ми так розуміємо, що вона в багатьох закладах може бути, бо приміщення ж не нові. Ну, електропровідку повинно перевіратися раз в рік в таких приміщеннях над електричний опір ізоляції. Електричний опір ізоляції дає практично 80% картину, який стан електропровідки в цьому приміщенні. Тобто воно йде, електричний опір ізоляції перевіряє як спайки, як правильно проходить кабель, чи є пошкодження в кабелі, і як витягнута сама сіть, як, наскільки вона спрацьована. Яку роль відіграє людський фактор у причинах і в наслідках пожеж? Процентів 70. У нас на сьогоднішній день найбільше пожеж від необережного поводження з вогнем. І необережне поводження з вогнем це привело до 21 загиблого в цьому році вже. А що стосується закладів, де перебувають діти, проживають діти, чи були в таких закладах пожежі, окрім тих випадків, про які ми сьогодні згадуємо? Були. Було багато випадків. У нас в прошлому році був випадок, горів і університетів, навчальний заклад, навчальний корпус горів. І були випадки гуртожитки. В цьому році ми вже мали випадок і в готелі по вулиці Київській. Є багато випадків пожеж. На сьогоднішній день у нас по області вже стало 252 пожежі. А ви вже зауважили, що у зв'язку з мораторієм фактично припинили перевірки останнім часом. І все ж таки до таких закладів, як інтернати, ви навідуєтесь. А як часто? Ми навідуємося в зв'язку з тим, що заборонені перевірки, як такі. Ми проводимо там навчання. Навчання ніхто не заборонив. Ага. Ми приїжджаємо пожежною технікою, проводимо перше вивчання цього об'єкту, тому що у нас теж приходять молоді рятувальники, які недостоменно знають ще цей об'єкт. Тому ми стараємося хоча б
2-3 рази на рік попасти на об'єкт, особливо об'єкт з значним перебуванням дітей, людей. Це лікарні, це інтернати, це готелі. Хоча і нас деколи не хочуть пускати власники, але ми все одно стараємося під всякими предлогами попасти на цей об'єкт, щоб потім при виникні там надзвичайні ситуації, надати практичну допомогу. А от що може стати причиною позапланової перевірки, навіть от під час мораторію? Чи взагалі трапляються такі випадки? Да, коли проводиться позапланова перевірка, це з дозволу Державної регулятивної служби перше, з письмового звернення суб'єкта. Якщо суб'єкт до нас звернувся, ми можемо провести позапланову перевірку. Інші і рішення суду. Інші не предусмотрено. Більше ми не маємо права йти на об'єкт. Ну, а були такі випадки от протягом цих років? По рішенню суду ми практично десь 15-20 перевірок робили, тому що ми подали багато інтернатів. Коли був пожежа, в нас згоріли 16 чоловік в хостелі, то ми практично перевірили всі гуртожитки і домі-інтернатів, то ми подали на закриття їх. І там було рішення суду, ми по рішенню суду їх перевірали. Зараз проходять апеляційні рішення, там різні ЦВО, ми їх перевіраємо. Суб'єкти звертаються в нас дуже багато по місту Хмельницькому. Звертаються директори шкіл, звертаються директори дитячих садочків, щоб прийти, підказати, допомогти. Ми ж не тільки караючий орган, ми і орган, який допомагає людям, щоб зберегти життя. Це перше, саме головне. Учора уряд ухвалив рішення дозволити Державній службі з надзвичайних ситуацій перевіряти місця скупчення людей на предмет безпеки. При цьому наголошується, що роботу потрібно розширити. Наведемо цитату прем'єра Гройсмана. Даємо доручення Державній службі з надзвичайних ситуацій, Мінрегіону, іншим органам та місцевій владі розпочати масштабну перевірку торгових центрів, кінотеатрів, шкіл, садочків, клубів, всіх місць, де перебувають люди, сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. От глава уряду запропонував вже за місяць озвучити результати попередніх перевірок, а тим часом скласти список об'єктів для перевірок. Чи вже складається такий список? Об'єкти, всі об'єкти в нас є на реєстрації, їх ніхто не знімав з реєстрації. На сьогоднішній день всі списки готові. Як об'єктів, ну, є просто закон України про перевірки. Ми маємо право перевіряти об'єкт середнього ступеню раз в 2 роки. Високого ступеню, середнього ступеню раз в 4 роки і низького раз в 6 років. А що це за об'єкти по ступенях? От з прикладом, щоб ми зрозуміли. Є об'єкти повищеного ступеню. Це ступені потенційно-небезпечні об'єкти. Об'єкти, які можуть в будь-який час принести якусь надзвичайну ситуацію. Це воно відноситься до високого ступеня. До високого ступеня ризику. От які це, наприклад, в області? Ну, у нас є нафтобази, у нас є автозаправочні станції, у нас є об'єкти хімічної промисловості. Є 15 хімічно небезпечних об'єктів, на які ми повинні, ну, раз в рік ми повинні зайти, подивитися, чи правильно збирається цей ам'як, чи не принесли він якусь біду людям. Оце високого ступеня об'єкт. Середнього ступеня відносити дитячі садочки, школи, школи-інтернати, лікарні, там, де є люди з цього. Ну, це не стосується бізнесу. Такі, як готелі, ще якісь об'єкти, які є приватними, ми не маємо права перевіряти. Навіть якщо вони відносять до високого ризику ступеня. А скажіть, чи можливо будуть якісь пріоритети у виборі закладів для перевірок? Ну, сьогодні ми більше говоримо про об'єкти, де перебувають діти, проживають діти. Ну, пріоритетів не буде. В першу чергу ми перевіряємо ті, де є значним перебуванням людей. Це об'єкти інфраструктури, як соцзахисту, це будинки престарілих, будинки інтернати, будинки для людей-інвалідів, це в першу чергу будуть перевірені. Потім будуть перевірені другі об'єкти, вже школи, дітські садики, де немає ночного перебування людей. Пані Світлано, можливо, після сьогоднішнього спілкування от із представником Державної служби з надзвичайних ситуацій, у вас вже виникло бажання запросити їх для роз'яснень в якісь об'єкти, які вам підпорядковуються?
Звісно, бажання є, і ми завжди співпрацюємо, сприймаємо критику, бо це є наша допомога, і, по-перше, це є безпека дитини, в першу чергу. Нами, не дивлячись такий, що стався вчора нещасний випадок жахливий, але нами вже попередньо було заплановано 5 квітня, у нас спільно з навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області запланований семінар щодо організації цивільного захисту та безпеки життєдіяльності в закладах професійно-технічної освіти. Тобто ми туди запрошуємо керівників наших навчальних закладів, запрошуємо відповідальних за безпеку життєдіяльності в навчальних закладах, де будуть представлені можливості обговорити питання, скажімо так, також в якійсь мірі пройти навчання. І зрозуміло, що також розробляється певний графік, що дасть можливість надалі, скажімо так, зауважити, можливо, там, де не було проведено вчасно навчання з певних чи суб'єктивних, чи об'єктивних причин, щоб усунути всі ці недоліки. А ви, можливо, після ефіру поспілкуєтесь і з'ясуєте у тих 7, мені здається, ви казали, керівників, які не пройшли у ті обов'язкові так, навчання? Так, звісно. Так, дасте їм рекомендації? Звісно. Пане Петре, скажіть, а які у вас будуть рекомендації для керівників навчальних закладів, особливо інтернатів і тих закладів, де є гуртожитки? В першу чергу, забезпечити інженерний захист об'єктів. Для того потрібно відпрацювати логарифм дій під час евакуації людей. Привести в належний стан автоматичну пожежну сигналізацію. Шляхи евакуації тримати відкритими. Це не наше бажання, ви заповнюєте, це життя людей. Якщо не будуть вони вміти правильно провести евакуацію, вийти з приміщення, вони всі загинуть. Ми бачимо сьогодні по Росії, скільки людей загинуло. І плюс за одного чоловіка. Чоловік, який нажав кнопку автоматичної пожежної сигналізації, коли вона спрацювала. А від автоматичної пожежної сигналізації на таких об'єктах залежить 80% гасіння. Це вона включає і автоматичну систему пожежогасіння, і закриває заслонки, відкриває додаткові евако-виходи. Один датчик це все робить. Якби це було зроблено вчасно, би люди не загинули. Керівники навчальних закладів часто нарікають, що не вистачає фінансування. З того, що ви говорите, можна зробити висновок, що не це все ж таки головне? Я вже говорив, що відкоригувати план евакуації, розробити інструкцію, навчити дитину, як правильно виходити, це займе 10-15 хвилин, провести одну-другу групу по шляху евакуації і показати, де вони є. Це не потрібно коштів, це потрібно просто хотіння. І нормальне відношення до своїх службових обов'язків. Я вам дуже дякую, що ви завітали. Дякую за такі компетентні і дуже доречні роз'яснення. І дякую всім глядачам за увагу. Наразі це все, але ми продовжимо тему завтра. Йтиметься про безпеку у місцях масового скупчення людей. Наразі всім дякую за увагу. Побачимось уже завтра.